вами канал The Gun TV, я Олександр, і це п'ята частина нашого колгозу. І так, в попередній серії вже це поле було повністю змолочене, його треба, як бачите, нуждається в вспашці. Частина вже була виорана Т-150-тим цим нашим поломаним, пагануватим трохи. І ще я помагав Т-40. Зараз я ще куплю ще одного Т-150-го. Так, цього спершу заведу. І островок на полі є. Дуже тяжко цьому трактору. Так, і зараз буду купувати ось цього Т-150-го. Так, що ми тут? Колеса можемо вибрати. Вольтури. Белшина, кам. Мені ось ці чомусь подобаються. Навіть і так можна. Так. Чи може все ж таки ось так? Двигун то не потягне. Хай краще буде ось так. Придеться купляти якась особа. Навіть бачу 5 корпусів, все одно нагрузка на другу 100%, а швидкості 12 км на другу.
Занадто багато цього трактора. Ну як занадто? 4 він витягнув виходить. Все ж таки я граю з модифікацією, яка більш робить реалістичнішою цю гру. Здається, але вже той 150-й вже поломаний. Ще їде поки що. Навіть нормально їде.
цьому п'ятий випуск буде завершуватися, оскільки тут зараз така осталась, в принципі, монотонна робота. Саме те, як практика. Горе. А в наступному відео, мабуть, все ж таки прийдеться купляти на 700. Тому що площа ця не дуже велика. І двом Т-150 прийдеться дуже довго її обробляти. Дякую вам за перегляд. Слідкуйте за попередніми і наступними моїми відео, які я викладу обов'язково. Поки карантин, поки є можливість, то буду знімати. Ну, всього вам найкращого і до побачення.